парку Чехмана о 12:00 відбудеться масштабні квест-змагання молодіжного характеру, які будуть поділятися на три частини. Перше – це орієнтування по місцевості, друге – це збирання-розбирання автомата Калашникова, а третє – це стрільба. Кожна бажаюча молода людина, старшокласник або студент може зібрати команду з трьох людей та зареєструватися. Реєстрація буде проходити коло літнього кінотеатру в парку Чехмана. На всіх бажаючих, всіх присутніх, на людей, які, на молодь, яка прийде не тільки приймати участь, але й в якості глядачів, будуть мати можливість відвідати смачного куліша, козацьких страв. Це все є безкоштовно.